Представники політичної партії «Нова політика» сьогодні відвідали ветеранів підприємства «Моторсіч», що по праву вважається еталоном соціально-відповідального бізнесу в Україні. Два рази на рік завод надає можливість своїм заслуженим працівникам безкоштовно відпочивати та отримувати лікування у профілакторії на березі Дніпра. Не дивлячись на складну соціально-економічну ситуацію, ветерани підприємства, окрім матеріальної фінансової підтримки, мають можливість безкоштовно відпочивати та оздоровлюватися. Турбота про людей є основною цінністю як підприємства, так і партії, яку воно підтримує. Так, завдяки депутатам політичної партії «Нова політика» вдалося відремонтувати десятки шкіл, дитячих садочків, лікарень та будинків. Але на цьому робота не закінчується. Якщо наші люди пройдуть депутатами до міської, обласної та районної рад на майбутніх виборах, то ця робота буде продовжена. Ми працювали, працюємо і будемо працювати на благо нашої Запорізької області і рідного Запоріжжя. Усі депутати і кандидати від політичної партії «Нова політика» живуть на Запоріжжі. І як ніхто знають про всі нагальні проблеми кожного населеного пункту. Тому прагнуть навести лад у всіх районах області. Буду відстоювати інтереси партії «Нова політика» і той порядок, до якого я звик, працюючи 40 років на заводі. Ми наведемо порядок в районі, у всіх дитячих установах, у школах. Медична сфера також не залишиться без уваги з боку депутатського корпусу. Депутати від партії «Нова політика» в Запорізькій міській та обласній радах працюють на благо запоріжців не інколи або під час чергових виборів, а регулярно, відповідно до затверджених напрямків діяльності. Тож, якщо ви бажаєте нових перспектив розвитку для нашої області, 25 жовтня на місцевих виборах голосуйте за партію «Нова політика» в міську, обласну та районну ради.